У Харківській муніципальній галереї презентували кінофестиваль Сергія Браткова «Брат Фільм Фест», митець якого донедавна знали як художника і фотографа, до рідного Харкова завітав тепер як автор фільмів. Перший фільм ми створили 12 років назад, це домашнє кіно. Було призначене виключно для друзів, але пройшло багато часу. Цих фільмів стало там порядка 30 взагалі. І прийшла ідея створити некий фестиваль вдома в Харкові, в 20 кілометрах від міста, де вони були зняті. Усі 19 короткометражок він зняв зі своїм братом Юрієм в період з 2008 по 2017 рік. Усі сюжети – це реакція на значущі події, які відбулись в той час. І суміш з гостросюжетних та гротескних сцен. Організатори кажуть, прагнули відтворити усі елементи, характерні для видатних кінофестивалів, аби догодити любителям сучасного мистецтва. Это кинофестиваль. И хотя мы не успели постелить красную дорожку, но она была бы здесь очень вовремя, потому что это кинофестиваль одного автора, Сергея Браткова. Вот вы видите киноплакаты у меня за спиной, везде на них изображен Сергей Братков, очень известный, очень титулованный, именитый автор. Автор, который работает в разных медиа современного искусства, наш харьковчанин. Усі кінострічки, говорить Сергій Братков, знімалися спонтанно. Жодної спеціальної знімальної апаратури та професійних засобів. Разом із братом були і героями, і монтажерами, а інколи і операторами. Драгун – це дуже полезна річ для всіх. Для стариків, дітей, подростків. Ну що, вдохновляло бажання щось сказати, безусловно. Да? О наших сусідах. О людях, которых я знаю, там, или о каких-то, я уже говорил, политических вещах. Ну, а впоследствии это стало даже некой какой-то привычкой. Вот приезжаешь проведать брата два раза в год. И говоришь, Юра, давай что-нибудь, какое-нибудь кино снимем. Усі бажаючі можуть відвідати «Брат Фільм Фест» в муніципальній галереї впродовж 3 днів. Христина Осика, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».